У січні жителі Хмельниччини вперше отримують по два рахунки за природний газ. Перший, власне, за спожитий газ, а другий – за його доставку. Чому так? Кому і скільки доведеться платити? З'ясовуємо сьогодні у темі дня. Усіх вітаємо. Мене звати Олена Кемінняш. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. Усі питання адресуємо нині комерційному директору акціонерного товариства «Хмельницькгаз» Олександру Надольному. Добрий вечір. Добрий вечір. Таку ж нагоду поставити питання маєте і ви, шановні глядачі. Працюємо наживо, тож долучайтеся до розмови телефоном або пишіть коментарі під прямою трансляцією у Фейсбук. Тож, пане Олександре, насамперед роз'ясніть, кому і навіщо знадобилося розділяти рахунки за газ? Річ в тому, що для нормального функціонування ринку природного газу, для того, щоб ринок нормально функціонував і було прийнято рішення постанови НКРЕКП від 24 грудня 2019 року. Це було зроблено для завершення так званого анбандлінгу на газовому ринку, тобто розмежування продажу газу від його розподілу. Анбандлінг – це і є? Оце от так, це є розмежування саме продажу газу від газопостачального підприємства, від підприємства, яке займається транспортуванням. А як, за яким принципом розраховували, для якої області, який має бути тариф от на доставку? Розраховувався тариф за таким принципом, що в кожній області є газові мережі, які будувались там і в певні роки, і від кількості газопроводів, від кількості газорозподільних пунктів, від кількості шкафних станцій, катодних і так далі. Це безліч технічних питань. А от те, що стосується Хмельниччини? На даний момент на Хмельниччині затверджено тариф з 1 січня по 1 липня на рівні 1 гривні 0,44 копійки. Буде відбуватись поетапне підняття до кінця року, і з липня місяця по 31 грудня тариф буде становити 1 гривна 20 копійок для жителів Хмельниччини та Хмельницької області, окрім міста Шепетівка і Шепетівського району. Там скільки? Менше? Я відверто не пам'ятаю, тому що підприємство не входить в нашу групу компаній. Ще маємо телефонний дзвінок, буквально кілька секунд. Ще лише уточню, оцей тариф гривня 0,44. Гривна 4 копійки. Гривня 4 копійки. На фоні решти областей це більше, менше чи середній? Це середній. Угу. Середній показник. Тому що є і набагато більше, набагато менше тарифу. Дякую вам. Послухаємо телефонний дзвінок. Добрий вечір. Слухаємо вас. Суму спожитого газу за цей період включили коефіцієнти, які нараховувались з листопада по березень місяць торічного року. В кожного вийшло мінімум 50 кубів лишніх. Ну, плюс податок ще там враховано, ПДВ на той газ торічний. Ви зрозуміли? Ну, я зрозумів питання. Дякую. Давайте я спробую відповісти. Взагалі, як розраховувався, як розраховувалась сума платежу і як вона буде сплачуватись? Платіж розраховувався, виходячи з не з календарного газового року, а з газового року. Газовий рік в нас починається з 1 жовтня і закінчується 30 вересня. Тобто, для чого це робиться? Це робиться для того, щоб охопити повний опалювальний сезон. Якщо ми будемо брати газовий рік, в нас вийде розбивка опалювального сезону на дві незрозумілі частини. Тобто, це буде частина опалювального сезону цього року і частина наступного. Так береться газовий рік, де береться повний опалювальний сезон. Тобто, на даний момент ми розраховували на 2020 рік суму оплати за розподіл шляхом поділу на 12 суми з 1 жовтня 2018 року по 30
вересня 2019 року. Це і є сума, яку це робилось по кожному споживачу окремо. Абсолютно по кожному споживачу окремо. Каже жінка, що вийшло на 50 кубів більше. Можливо, неправильно розраховували, просто я ж кажу, розрахунок робився не за рік, а за газовий рік. Як людина сама, споживач, може перевірити? Без проблем можна взяти. Є якась формула обчислення? Так, звичайно, береться. Якщо ви вираховуєте помісячний свій платіж, скільки вам потрібно буде платити окремо за розподіл природного газу, берете ваше споживання з 1 жовтня 2018 року по 30 вересня 2019 року, ділите його на 12 і множите на 1 гривню 0,44 копійки. І отримуєте щомісячний ваш платіж за доставку природного газу. І буквально секундочку, тому що щойно надійшло повідомлення, от свіжою вже квитанцією, прошу режисера поки спробувати вивести на екран квитанції. Угу. Наблизити, якщо не вдається, я розшифрую вам, це від колеги квитанції. Вона, до речі, торік закупила газ наперед, тому зараз отримує тільки за доставку. І за грудень використовує газ виключно для приготування їжі, щомісяця по 3 куба. Тому розуміємо, що суми незначні, усе ж для наочності. Тож за грудень, за доставку до сплати 2 гривні 74 копійки, за січень 4,60. От майже на 2 гривні дорожче, це на 3 кубах. Так, розуміємо, якщо на 100 кубів, значить... Річ в тому, що такого відбуватись, в принципі, не може, тому що платіж розбитий абсолютно рівними частинами на 12 місяців. Тобто береться повне споживання за газовий рік і ділиться на 12 місяців і множиться на тариф. Воно не може різнитись в одному місяці більше, так, в іншому менше. До речі, додаю, тому що наступний лютий так само 4,60, бо написано в цій квитанції, до речі, що і за лютий 4,60 і рекомендовано сплатити вже за 2 місяці. Так, єдине, що от це за грудень іде мови. Я так розумію, що тоді ж доставка, оскільки у неї проплачено наперед, і тільки за доставку, то я дивлюсь, що виходить значно дорожче, ніж от по формулі. Якщо за грудень місяць. Це за грудень. За грудень було 2,74. За грудень місяць виходить дорожче, так? За грудень було 2,74, так? А за січень 4,60. От майже на 2 гривні порівняно з груднем. Дивна ситуація, але це потрібно розбиратися. Я вам зможу переслати, подивитися. Будь ласка. До речі, наскільки часто, чи вже зустрічалися, почали вже рахунки надходити, чи є якісь скарги, як застраховуєтеся від помилок? На даний момент все більше приходиться не стільки скарг, скільки проводити роз'яснювальну роботу з абонентами, що це взагалі таке, для чого воно робиться, тому що дуже багато споживачів, існує думка, що це якесь нововведення і платіж якийсь новий, і незрозуміло, звідки він взявся. Я хочу сказати нашим глядачам, що взагалі розподіл між постачальним підприємством і підприємством, яке займається розподілом, у нас відбуло ще в 2015 році, коли було розмежування газорозподільних компаній від газопостачальних компаній. От. І з того часу в платіжці завжди була, тариф на розподіл завжди був в структурі ціни на газ, але з 15-го року, коли відбулося це розмежування, просто в одному рахунку було вказано дві суми. Одна була за газ, а одна була за його розподіл. Але ми звертали увагу, скільки до сплати. Так, зараз просто розмежувались ці два рахунки. Один буде окремо за газ, один буде окремо за його доставку. Маємо ще телефонний дзвінок. Добрий вечір, слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Алло, добрий вечір. Ми вас чуємо. Ставте, будь ласка, питання. До вас дзвонить село Ленівка, Ярмолинецький район, депутат сільської ради Кравчук Віктор Іванович. У мене таке питання до пана Надойного, родітатів фамілія. Ви комерційний директор по газу зараз. 25 років назад ми самостійно від села Скарбець до села Ленівки 5 кілометрів купляли труби і ГРП за свої кошти. Дали вас контору машину одну, дали другу.
Нам ніхто коштів не повернув. Тепер ми особливо будемо платити там по цьому. Ми почули ваше питання. Я спробую відповісти на ваше питання. Дивіться, перше, на що хочу звернути увагу, ви самі зазначили, що газопроводи були збудовані 25 років назад. Уявіть, скільки потрібно було з того часу проробити робіт і ремонтних, і обстежувальних, і потрібно було заміни на ГРП, на ШРП, заміна катодних станцій. Уявіть, скільки це було затрачено ще додаткових коштів газорозподільним підприємством для того, щоб ці газопроводи були в належному стані і могли нормально, безаварійно функціонувати. Але ж ви кажете, що на доставку все одно просто в одній квитанції приходило, не окремий рахунок. Так, тобто, так, це ніякого абсолютно нововведення. Тобто за доставку все одно ж платилося? Це звичайно, ці кошти на підтримання йшли? І зараз будуть йти просто більше? Звичайно. Ні. Чому більше? Дивіться, в зв'язку з тим, що тариф на розподіл підняли, оскільки той тариф, який існував до даного часу, був просто катастрофічно низьким для нашого підприємства. І нам просто елементарно не вистачало коштів ні на матеріали для того, щоб можна було нормально обслуговувати наші газові мережі, ні на заробітні плати наших працівників. Великий, неймовірно великий штат звільнився, уїхали десь на заробітки в зв'язку з тим, що була низька заробітна плата і за низького тарифу на розподіл природного газу. Читала на сайті Хмельницькгазу є стаття про те, що НКРЕБ, ви згадували про те, 24 грудня затвердив новий тариф для акціонерного товариства Хмельницькгаз, і це зроблено вперше за 5 років. А от далі цитую, що новий тариф не дозволяє Хмельницькгазу закупити на ринку необхідні обсяги технологічного газу, тому автоматично створить фінансовий тягар для всього ланцюга транспортування газу до споживачів. Це загрожує штучним банкрутством і так далі. Не буду вже продовжувати. Чи це означає, що все одно недостатній цей тариф? Ні, тариф недостатній, тому що сам тариф на розподіл складається з безлічі складових. Одна з них – це те, що ви сказали, це технологічний газ, це власні потреби, це закупка матеріалів, паливно-мастильних матеріалів, це електроенергія. Це заробітні плати працівників, це безліч витрат, які несе підприємство. Ви казали, що 1 липня цей тариф вже буде становити не гривні 0,4, а гривні 20. То якщо ви кажете, що цей тариф недостатній, чи це означає, що і далі він буде збільшуватись? Ну, у нас є така надія, але я не можу нічого прогнозувати, буде він вище чи не буде. На даному етапі у нас підняття тарифу тільки до кінця 2020 року. І дякую. Сподіваюсь, дочекався наш глядач. Добрий вечір. Слухаємо. Ставте питання, будь ласка. У мене будинок є. Ніхто не проживає вже років 10. І газ у мене пользується. А нарахували мені 105 гривень за доставку. Все зрозуміло, дякую. Дякую, зрозуміло. Якраз хотіла про це запитати. Дивіться, хочу пояснити, що доставка газу передбачає також безліч технологічних процесів. Це не просто прийшов газ від місця врізки до вашої безпосередньо там чи газової плитки, чи газового котла. Це процес від газорозподільної станції від магістральних газопроводів безпосередньо до вашої оселі. Тобто це газ вважається відключеним і не нараховується абоненту
плата за розподіл лише у випадку, коли він механічно відрізаний в місці врізки. В всіх рештах випадках нарахування розподілу природного газу відбувається. А як же бути з цією формулою? Ви казали, що там береться за розрахунок попередній рік, так, скільки використано кубів, так. І далі формула. А якщо не було зовсім використано, то як тоді? Тут є алгоритм розрахунку, є кодексом газорозподільних мереж, передбачений додаток, який складається з 17 профілів. Кожний профіль складається з того, що в залежності від того, скільки, яка площа будинку, скільки проживає людей, які газові прилади там встановлені, відповідно до цих коефіцієнтів, які там прораховані вже відповідно до них нараховується сума розподілу за цілий газовий рік. І маємо ще телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Добрий вечір. Алло, добрий вечір. Здравствуйте, слухаємо. У мене парки в селі проживають два пенсіонери. Їм нарахували 185 гривень. Я у Хмельницькому, мені 14 гривень. Чому не можна зробити один тариф для всіх людей? Дякуємо за запитання. Ну, річ в тому, що тариф один для всіх абсолютно, і він на даний момент становить 1 гривну 0,44 копійки. Єдине, що сума його залежить від вашого споживання, як я вже зазначав, за минулий газовий рік. Якщо у вас, наприклад, ви проживаєте в квартирі і у вас тільки одна газова плитка, а ви зазначали, що там хтось проживає в селі в приватному будинку, звичайно, там є газовий котел, плита, можливо, ще щось там, якісь обігрівачі, споживання там буде набагато більше. Тобто, виходячи з споживання за минулий газовий рік, і формується сума оплати за розподіл. Якщо споживач не має лічильника, а користується нормою, от як йому за доставку платити? Так само абсолютно. В минулому році абоненту нараховувалось споживання газу по нормам, він платив по нормам, відповідно, скільки він спожив по нормам. Так само розподіл газу розподіляється згідно тих кубів. І ще маємо телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Добрий вечір. Ми вас слухаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Ставте питання. У мене таке питання. Старосердійний Михайло. Скажіть, будь ласка, чи будуть встановлюватися лічильники газові пенсіонерам безкоштовно чи за якусь ще базу? Дякую. Ну, за встановлення газових лічильників я на даний момент не готовий відповісти, хоча не виключено, що державними програмами буде передбачено на цей рік встановлення безкоштовних газових лічильників. Те, що стосується людей, які отримують пільги і субсидії, чи будуть вони розповсюджуватись на доставку? Так, звичайно, на сьогоднішній день в нас уже заключений договір з Ощадбанком, оскільки на сьогодні у нас субсидії монетизовані. Так само, як і люди платили за газ, отримували на картку з Ощадбанка плату, верніше, компенсацію пільгами, субсидіями. Такий самий механізм буде щодо розподілу. Торік популяризувалась така послуга, як закупка газу наперед, що дозволяло людям заощадити. Скажіть, чи плануєте таке практикувати із послугою на доставку газу, чи можна проплачувати наперед? Дивіться, наперед, звичайно, буде вигідно платити споживачам, тим, в яких маленькі споживання, оскільки, наприклад, беремо квартиру, в якій є тільки там один проживаючий, одна людина проживає там або дві, і з газових приладів тільки газова плита. Якщо вам місячний платіж буде складати там 15 гривень,
то буде абсолютно невигідно помісячно платити, тому що банківська комісія буде складати там так само порядка 15-20 гривень. Проще заплатити там за півроку вперед або навіть на рік вперед одною платіжкою і більше на протязі року рахунок на розподіл не отримав. От пригадала тут ті квитанції, що ми показували, там пропонується заплатити одразу на наступний місяць. Це, напевно, з таких же міркувань, чи це? Так, так. І маємо ще телефонний дзвінок, так? Слухаємо вас, добрий вечір. Алло! Да, доброго вечора! Добрий вечір. Це лісоводи, городовського району. Ви хотіли б не знати, що рік, в 19-му році не було такого закону, щоб ми платили за трубу. За трубу. Тільки обличчя зараз, де не от січні вже 20-го року. То чому ми маємо заплатити за колишній рік споживання ніби труби? І ви кажете, що зарплата мала. А ми робили колосники за копійки, а я не чую по телебаченню, що по 2 мільйони мають зарплати в місяць. То як ви так нас душите в цих бідних людей? Ми зрозуміли ваше питання. Зрозуміло питання. Ви більше це душите. Добре. Прошу. Дивіться, річ в тому, що ви не платите за минулий рік, тому що ми за минулий рік за розподіл ви вже заплатили. Я ще раз повторююсь. Нового нічого не відбувається. Плата за розподіл існувала завжди. Тільки вона була просто в одній квитанції. В складові ціни на газ завжди була ціна на розподіл, на його транспортування або на його доставку. І нічого нового в цьому році не відбулося. Єдине, що з січня просто рахунок на розподіл відмежувався від складової на газ. І все. Це робиться для того, щоб міг нормально функціонувати ринок природного газу. Що це значить? Якщо взяти, що побутові споживачі, не побутові споживачі мається на увазі, промисловість, ТКЄ, бюджети, вже давним-давно отримують окремі рахунки на розподіл газу, тому що газ вони можуть купувати в будь-якого постачальника. В нас на даний момент на ринку газу існує десь близько 300 постачальників газу. Вони на свій розсуд можуть обирати, в кого його купувати. Ми лише обслуговуємо, ми лише доставляємо цей газ до безпосередньо до кожного абонента. Хочеться уточнити такий момент. Коли ми говоримо про те, що той самий рахунок, але він розділяється. Але дивлюсь на сайт «Хмельницькгазбуду». От підрахунки, буквально такі на завершення. В грудні газ для жителів Хмельниччини коштував 6,16 за куб. Це ж із доставкою. Далі, з того ж таки сайту бачимо, що в лютому ціна 6,91 плюс доставка. Ну, ми на ціноутворення «Хмельницькгаз», по-перше, не продає газ, ми не постачаємо газ. В загальному для споживача все одно виходить здорожче. Так, ми на ціну газу абсолютно не впливаємо, тому що ми не продаємо газ, ми не формуємо ціну на газ, ми лише доставляємо газ до споживача. Все, ми на ціноутворення «Хмельницькгаз» абсолютно ніякого до ціноутворення ніякого відношення немає. Ну, на завершення, роз'ясніть, будь ласка, усе ж таки, коли щось нове, з'являються у людей багато питань, і для того, щоб уточнити, що з'ясувати, як люди можуть, де дізнаватися, з яких джерел? По-перше, щодо своїх розрахунків і скільки вам безпосередньо потрібно платити за газ, скільки за розподіл, можна взнати в особистих кабінетах, дуже зручно. Можна одразу ці рахунки оплатити, там відмежовано вже скільки за газ, скільки за його доставку. Те ж саме можна користуватись мобільними додатками 104 Mobile. Дуже зручне таке приложення, яким
теж можна здійснювати операції щодо і сплати, це те, що стосується для молодших людей, і так, можливо, якщо... ми чуємо, що наші додзвонювачі сьогодні, мені здається, старшого віку і більше із сіл. Наші центри обслуговування клієнтів працюють постійно, тобто і в телефонному режимі, і якщо ви підійдете, то вам завжди нададуть професійну консультацію і проконсультують вас, скільки вам потрібно платити за газ і скільки вам потрібно платити окремо за його доставку. Час для нашого спілкування вже добіг кінця. Дякую вам за роз'яснення. Дякую всім, хто дивився. Ми сьогодні говорили про таке нововведення, як два рахунки за газ. Спілкувалися ми із комерційним директором акціонерного товариства «Хмельницькгаз» Олександром Надольним. Дякуємо всім за увагу. Завтра повтор нашого ефіру. Можете слухати і дивитись в ефірі, і слухати на українському радіо «Поділля Центр». Так само дивіться у мережі Facebook. Дякуємо всім, нехай щастить.